Церкву Московського патріархату в Тернополі позбавили земельної ділянки. Таке рішення прийняли на позачерговій сесії міськради. Пів гектара землі на вулиці Євгена Коновальця, 1, на якій розміщений кафедральний собор Віри, Надії, Любові та Матері їх Софії, та приміщення Тернопільської єпархії УПЦ МП відтепер належать тернопільській громаді. За проголосували 40 присутніх депутатів. Сесія відбулася в режимі відеоконференції. Ми отримали спільне звернення від керівників двох фракцій: фракції «Свобода» Тернопільській міській раді, також фракції «Порядок, відповідальність, справедливість» Тернопільській міській раді, де вони ініціювали прийняття такого рішення. Буквально через день ми отримали подібне звернення також від керівника фракції «Європейська солідарність». На підставі цього відбулося засідання Погоджувальної ради, де були запрошені керівники фракцій і депутатських груп Тернопільської міської ради. І під час обговорення було прийнято однозначне рішення про необхідність скликати позачергову сесію і приймати рішення про позбавлення земельної ділянки. Сьогодні сесія відбулася, всі присутні депутати одноголосно проголосували за дане рішення, тому від сьогоднішнього дня Московська церква позбавлена земельної ділянки, земля знову ж таки у власності громади. Нагадаємо, впродовж 2 тижнів тернополяни протестували проти УПЦ МП у Тернополі. З плакатами, заляпаними червоною фарбою, дитячими іграшками та простирадлами вони збиралися біля кафедрального собору Віри, Надії, Любові і Матері їх Софії. Це єдина церква Московського патріархату в Тернополі. Координаторка акції протесту Ольга Данченко сьогоднішнє рішення міськради коментує так. Звісно, що задоволення – це, власне, такий перший великий крок наш, перша перемога у цій справі, і ми будемо рухатися далі. Сьогодні також ми робимо збори і хочемо наголосити на те, що віряни і сама церква ще має можливість перейти в українську церкву. Це основний наш заклик до них, тому що пішли в інтернеті такі пости про те, що ми там хочемо щось забрати, і це неправда. Нам не потрібні їхні стіни, нам не потрібні їхні храми, нам потрібно просто, щоб в Україні була Україна. Українська церква. Акції будуть продовжуватися і паралельно, звісно, ми працюємо у правовому полі, тому що розуміємо, що ворог просто так не здається. Поки що про наші плани, на жаль, ми не можемо розказувати, тому що працюють юристи, працюють інші люди, і ми хочемо розуміти, що це нам забезпечить перемогу вже 100%. Також ми телефонували до секретаря Тернопільської єпархії УПЦ МП Стефана Балана. Він каже, що з рішенням міської ради наразі не ознайомився, тому про подальші кроки не розповів. Храм ми побудували за кошти прихожан, ми нічого не порушили. Військовий стан, для чого розривати, позбавляти ці рішення, приймати, яка потреба, що сталося, якщо ми українська церква, якщо ми допомагаємо Збройним силам, якщо ми молимося за мир в Україні і немає ніяких порушень, то яка підстава була, яка причина розривати ці договори?